9 ранку, а до Стрийського парку вже поспішають люди в спортивному. Вони називають себе рандеївцями, а свою компанію для занять бігом зібрали винятково через соцмережі. Ідея не нова, такі забіги роками відбуваються у різних містах світу. Втім, українців надихнули саме британці. Є такі також забіги, вони називаються Park Run, вони існують в Британії і ще в 9 країнах світу, практично в 900 парках світу. І ми подумали, якщо воно працює в Британії, чому воно не може працювати в Україні? Перед пробігом обов'язкова розминка, а для тих, хто прийшов вперше, ознайомлення із маршрутом. Розвертаєтесь і біжите тою самою дорогою назад. І після традиційного шикування гучне на старт. Увага! Підкорити потрібно 5 кілометрів. Дистанція, кажуть організатори, оптимальна і для початківців, і для спортсменів. Останні пробігають з блискавичною швидкістю, іншим дозволяють навіть пройти шлях. Головне – це зустріч на фініші. Під силу кожному, як дитина 7-літня прибігає, чому ти не можеш. Найстарший учасник – 78 років. Та людина, яка бігає 40 років вже. Поки бігає, доти живе, я так думаю. Забіги безкоштовні, відбуваються лише раз на тиждень. Єдине, потрібно зареєструватись на сайті і отримати свій унікальний номер. Так онлайн можна порівнювати власні результати. Хто займається бігом, це своя філософія. Це своє зовсім інше відношення до життя, до спорту, до друзів, до природи. Це те, що дає поштовх на цілий тиждень. Отакі тренування, суботні, недільні. Я почала бігати в 45 років, зараз мені 55. У мене депресії нікого немає, тому що я весь час бігаю. Не зупиняю учасників навіть примхлива погода. В дощ, сніг, навіть на Різдво чи Великдень завжди знайдеться з десяток охочих відволіктись від справ. Бувало, падав дощ і сніг, і пам'ятаю, було раз мінус 20 на термометрі, і вії нам позамерзали разом зі снігом, але ми все одно приходимо, тому що біг – це здоров'я, це класно, тобто погода нам не завада точно. Я абсолютно не холодно, тому що вдягаю спеціальну термобілизну, яка мені не дозволяє замерзнути. Такі ж забіги влаштовують у 5 містах країни. Однодумців знайшли і в столиці Словенії – Любляні. Христина Величанська, Антон Лакіза, програма «Очі».